далеко? Лалі! Зима! І Тетяна! Жалва Тетяна! Отож, в сьогоднішній виставі ми будемо намагатися позбавитися багатьох стереотипів про грузинів. Це репетиція вистави народного аматорського театру «Дзеркало». Вражена Тетяна на експериментальній сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Актори співають, танцюють, намагаються відтворити грузинський колорит на сцені. Роль дружини Гогі, у котрого немає жодного таланту, у цій виставі грає Віта Куліковська. Він починає абсурдно розповідати якісь абсурдні історії, а я все чекаю реакції від своїх друзів, щоб вони натішилися цією розповіддю. І вони починають імітувати бурний сміх, я радію, мій чоловік радіє. Ось така у нас абсурдна сім'я. Абсурдність світу сьогоднішнього, каже Віта Куліковська, полягає в тому, що нині жінки одягають на себе певною мірою роль чоловіків. Тут взагалі історія про те, про післявійськовий час, як жінки були змушені ставати більш сильнішими, ніж вони є. То так як чоловіки в більшості були на війні, вони взяли на себе основну роль. Тому вони, коли повернулися їхні чоловіки, так і лишилися в цій ролі. Це історія про онука Гурама і його бабусь, образ котрого втілює Максим Кудрявцев. Та каже, актор, це не єдина його роль у цій виставі, адже тут він ще сміх і янгол. Онук на все чекав. Бабуся там над ним труситься, а він сидить собі, нічого не робить. Янгол виходить на сцену і постійно намагається Валіко розповісти анекдот про ведмедя. А Валіко заважає слухати цей анекдот його жінка. Вона постійно його відволікає, і Янгол постійно тікає. І Янгол ж завершує виставу. Керівник аматорського театру Дмитро Гусаков каже, прем'єра вистави відбулася в «Дзеркалі» у 2019 році. Та нині вона набуває нового значення. Ця п'єса була створена після закінчення російсько-грузинської війни в 2008 році. І це була ніби рефлексія автора Лаші Бугадзе на ті події, які відбувалися тоді в Грузії. Тому нам здається, що з початком повномасштабної війни вона набула більшого нових сенсів, саме тому ми хочемо закрити нею сезон. 8 липня в театрі Старицького на експериментальній сцені Народний театр «Дзеркало» закриває свій 69-й сезон. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький.